Розпочав брифінг директор департаменту екології і природних ресурсів Закарпатської облдержадміністрації з першочергових проблем, а саме спалення сухостою. Чиновник нагадав закарпатцям, спалення сухої рослинності не тільки шкодить навколишньому середовищу, але й тягне за собою адміністративне порушення із накладанням штрафу. Є несвідомі громадяни, які замість того, щоб обробити свої наділи земельні, свої сільськогосподарські угіддя, вдаються до підпалювання сухої рослинності, що у свою чергу викликає, ну, по-перше, просто викиди в атмосферу, які для нас не бажані. По-друге, цим порушується баланс у природі. Щодо стану водоочищення, то головний еколог краю зауважив, в області основними забрудниками поверхневих вод є підприємства житлово-комунального господарства. Боротись із цим покликані очисні споруди, які особливо після великих паводків знаходяться у незадовільному стані та потребують реконструкції. У багатьох населених пунктах вони взагалі відсутні. Однак статистика свідчить, у порівнянні із минулими роками кількість відходів у поверхневі води значно скоротилась, і в цьому є свої підстави. Це не заслуга, на жаль, там наша або чиєсь. Це зв'язано з тим, що у нас значно скоротилася кількість підприємств, які проводять ці скиди. Що стосується поводження із твердими побутовими відходами, то ситуація залишається не надто втішною. Аби хоч якось її покращити, зі слів керівника департаменту екології, обласна влада активно шукає інвесторів для побудови в області сучасних сміттєпереробних заводів. Нам поки що, ну, за ці роки реально, ну, є у нас паспортизовані сміттєзвалища, але такий значний крок зроблений у Бергівському районі село Януші. Розпочалося будівництво сміттєпереробного заводу. Сьогодні в області обліковано 383 сміттєзвалища, з яких тільки 143 санкціоновані, а 58 сміттєзвалищ забезпечені відповідним паспортом. На жаль, більшість з них переповнені та потребують консервації. Відкривати ж нові через негативну відповідь тої чи іншої громади неможливо. Тому єдиним виходом із ситуації, на думку головного еколога краю, повинна стати саме побудова сміттєпереробних заводів.